У Черницях сьогодні свято. Нарешті селяни відмовились від дров, газових балонів. У їхніх помешканнях з'явилось блакитне паливо. Тепер з посмішкою згадують про незручності, що були раніше. Нас лісу немає. Завозили десь за 100 кілометрів тої дрова, купляємо. А тепер надіємося, що будемо топити газом. На урочистий момент перерізання стрічки та запалювання голубого вогника до Черниць завітали представники обласної районної влади, головний газовик краю Петро Дубас. Після урочистостей чиновники вже традиційно вирушають смажити яєчню. Цього разу навіть салом. Куштують, страва таки вдалася. Задоволеною залишається і господиня. Розповідає, в період опалення вони викидали близько 5000 гривень лише на тверде паливо. Тепер сподіваються, все буде по-іншому. Ну а тепер надіємося, що буде краще, звісно. Може б того сміття буде менше мати у селі, і удобства краще, і зручності, ну і все. На сьогоднішній день вже понад 500 сіл пройшли газифікацію. В першу чергу в цей список потрапляють ті населені пункти, до яких найважче доставляти тверде паливо. Газифікували вже близько 50% таких сіл, попереду ще половина. Ясна річ, результат залежить від фінансування, розповідає голова правління «Патрівнегаз» Петро Дубас. «Патрівнегаз» в цьому році на інвест-програму по будівництву газопроводів практично залучить до 15 мільйонів гривень. НАК «Нафтогаз України» – 64 мільйони гривень. Але я наголошую, що це кошти направлені на підвідні газопроводи до населених пунктів. А вже по самих населених пунктах газопроводи люди будують за свої кошти. Цьому році голубе паливо з'явиться ще в близько 15 селах Рівненщини. Серед них Великі Межиричі та Крилів Корицького району. Ірина Мороз, Віталій Гудилко. Випуск новин.